Друзі, привіт! Ви на каналі «Сила спорту». Мене звати Станіслав. Сьогодні у нас черговий гість, теж Станіслав. Тільки Станіслав Горуна, один з найвідоміших і найсильніших каратистів світу. Тепер ще й герой відеогри. Хто ще не грав, можете скачати, подивитися. Перед стартом інтерв'ю нагадую, що треба нажати на дзвіночок, він десь ось тут. Для того, щоб ви знали, коли наступні відео вийдуть, в тому числі зі Станіславом, у нас буде їх не одне. Залиште свій коментар, хороший, поганий, що ви думаєте, кого би ви ще хотіли бачити серед наших гостей. Обов'язково підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, щоб брати участь в наших розіграшах і знати, коли у нас наступний гість, для того, щоб ви могли задати свої питання. Станіслав, привіт! Привіт, Станіслав! Дякую, що погодився. Так, хтось тут міг би загадати собі бажання. У тебе величезна кількість нагород. Я рахував перед інтерв'ю, потім після третього десятка вирішив, що я вже не буду нічого рахувати. Не будемо говорити про кожну з них, бо ми будемо сидіти точно до завтра. Але ми такий невеличкий бліц по твоїх нагородах зараз і перемогах зробимо. Яка нагорода для тебе найцінніша? Європейські ігри цього року. Це найкрутіша медаль, найкрутіший мій результат. І помимо статусу змагань, мені дуже імпонує, що в фіналі в мене був моїм суперником Рафаель Агаєв, який є найтитулованішим, найуспішнішим взагалі каратистом ever. Розумієш? Тобто і перемогти в нього і доволі так впевнено було, зробило цю медаль вдвічі приємнішою. Тут у нас перше питання зразу від підписниці, та? Ну, давай. Яка навіть просила назвати, хто задав це питання. Та в неї не одне питання буде до Станіслава. Це Софія Пруц, та? Так, знаємо. Їй дуже цікавить, які були враження і емоції, коли вийшов на п'єдестал європейських ігор, коли гімн грав. От коли вже стояв на п'єдесталі, тоді, як навіть не знаю, як описати ті емоції, знаєш, таке просто тотальне розслаблення. Після того тривалого напруження, періоду підготовки, періоду самих змагань, виїзду, думок, планів про те все. І тоді отакий момент, коли ти вже розумієш, що хух, ти то все зробив, і тепер якось таке, знаєш, аж відпустило. Відпустило, і аж і ще як заграв гімн, і ну дуже аж таки, знаєш, аж плакати хотілося. Ну я, в принципі, і плакав, не дуже зміг стриматися. То таке, знаєш, як прорвало. І це дуже, дуже приємні, дуже класні відчуття. Ну, типу, я не знаю, що як можна повторно пережити, знаєш, щось таке, або в яких інших умовах. Я думаю, що спорт якраз дає таку можливість. Тобто спорт тебе доводить до якогось критичного моменту, якщо ти з ним справляєшся, переживаєш його і ще й після того, і в тих умовах ще здобуваєш щось, що для тебе надзвичайно важливе, ти тоді можеш відчути, відповідно, і пережити ті емоції, які просто неможливо описати словами, і я не знаю, як ще можна їх пережити. Найважча перемога у твоїй кар'єрі? Нема таких. Ну, як найважче? Найважче в плані фізичному, от, типу, тяжкий бій був. В психологічному плані, можливо, в емоційному? Не знаю, нічого такого не пам'ятаю, щоб було важко. У нас бій короткий, 3 хвилини, знаєш. Боїв в мене було, не знаю, більше 1000 вже, власне, на змаганнях самих. Я не можу запам'ятати якийсь бій. Тому що в мене нема проблеми з суперником, знаєш. Мені байдуже з ким битися, і насправді мене все, що зупиняється, якісь мої погане самопочуття або травми, через що я не можу показати, що я можу. Я не можу правильно працювати з дистанцією, з суперником, я не можу бити ті удари, які мені би хотілося, або які потрібно в той чи інший момент. От, в мене от складність в тому, а не в суперниках. Тому хто проти кого мені було битися і в якому бої, я не можу сказати. Найскладніше. Тоді трошки уточнимо з другого боку. Може, пам'ятаєш, яка перемога була найефектніша, якась там завершена ефектним ударом? Найефектніша, ну, фінал європейських ігор. Досить. Один з найтаких ефектніших поєдинків, тому що там дуже гарно і дуже чітко, і дуже технічно, швидко і в правильний момент. Ну, просто ідеальний цей удар з розворота в голову, у Широ Урамаваші, якщо по-японськи. А, було на чемпіонаті Європи. На чемпіонаті Європи в Сербії. То було минулого року, здається. То був командний поєдинок між Україною і Португалією. Ми билися за бронзову медаль, і мій поєдинок був третім, здається, чи другим. Третім. І почався бій. Португал ще був вищий там, від мене там, на півголови, на голову. І так я трошки з дальшої дистанції з ним обережно працював. І першу хвилину ми так, по суті, відпригали, прощупували один одного на реакції, чисто так, на чуйці. І потім я
дуже так само, дуже чітко, дуже точно і швидко. Якби викликав його реакцію, він хотів за мені зробити підсічку. Я забрав передню ногу і тут же ж на його провалі, да, от він робить підсічку, він трошки подається вперед. Він баланс у нього типу губиться в той, в ту секунду, не, чи пів секунди. І я якраз забираю передню ногу, яку він хотів висікти. І задню ногою йому з розвороту даю в голову. Він падає. Типу всі розуміють, що це чіткий бал, бо там було з контролем, все, знаєш. Він впав, не знаю, ну, чи йому просто... Знаєш, якщо ти удару не бачиш, то не потрібно, щоб удар був сильний для того, щоб поплити. От, можливо, він від того, знає, поплив, скажімо так. А можливо, він засимулював. Я не знаю, в чому там це була справа. Чи він хотів, щоб мене покарали за це. Якщо у нас перевищення контакту в карате, да, то зато карають. Можливо, він хотів уникнути, так би, щоб забрати в мене тих три бали, які я, да, дійсно це гарно зробив. То він вирішив засимулювати. А в нас в карате за те симуляцію жорстко карають. І виходить, йому його зразу дискваліфіковують за це. І так я, типу, одним ударом тупо зробив збій, поняв? Це так класно вийшло, ефектно, то такий удар був його ще довгий, нудно, типу, обговорювали там Фейсбук, Інстаграм. Є якась болюча поразка, яка досі мучить, що десь зробив помилку, якої не мав робити? Ти знаєш, нема таких поразок. Бо я до того по-інакшому трохи відношуся, я не сприймаю, я не запам'ятовую, типу, з тренера чи навчив, ну, типу, не зосереджуватись, не зациклюватись на, як на поразках, так і на перемогах. Тобто програв, виграв, йдемо далі, бо попереду наступні змагання. То, що вже відбулося, то вже історія, і нехай про то інші говорять, да? А нам треба працювати і думати про те, що нас ще чекає. Тому якихось таких поразок я не пригадую. Ну, звичайно, що якісь були, які я там, не знаю, ну там до тижня часу міг собі там у голові кубатурити, обдумувати, прокручувати ситуацію, як я що міг зробити. Але там, ну надовго не затримуються. А, знаєш, була одна ситуація, яку я просто дуже мені було обідно. То було реально давно, десь рік 11, може 12. І теж там був поєдинок, якийсь такий вже 4 чи 5, вже десь от. Близько до медального, та, або це за вихід фінал може був там, з одним французом. І в нас рівний рахунок, і останні там, і ще додаткову хвилину тоді давали при рівному рахунку. І в мене ті додаткові хвилині до першого балу так, розіграш був. І там така ситуація була, де він мене зустрів на гякудзукі, на удар в корпус рукою. От, і той бал, відповідно, дали йому, і перемога, і так далі. Я то собі прокручував у голові, не знаю, десь до півроку ту ситуацію, що, як треба було зробити, як я міг, знаєш. Ну, дійсно, ну просто як маніяк, просто про то думав, лягав з ним спати, думав. І це і собі вже там прокручував купу варіантів, як я міг там забити контратаку, або навіть просто зблокувати, або розірвати дистанцію. І на якихось змаганнях то була якась прем'єр-ліга. Я не пам'ятаю вже, де вона була, але по факту, що я з ним знову зустрічаюся. Додаткове заведення. Такий бій, знаєш, і ми це. І 1-0 я введу, і знову на останніх секундах. А, він мені робить кидок, добиває, і 3 бали йому дають, і 3-1. І я розумію, що йо-ма-йо. Я розумію, що він зараз буде робити, що точно 1-1 буде, як, ну, якось відчув, знаєш, що буде зараз він зустрічати на своє гякудзукі, яке він тоді зробив. Я тоді якраз спровокував його, пішов в сторону і закинув йому ногою в голову. Він якраз зробив те, що я. От та ситуація, яку я прокручу собі в голові, як ідіот, розумієш, півроку зациклений. І вона тупо на автоматизмі, от в мене просто відбулася, і типу, 4-3 я закінчив поєдинок. Типу, дуже круто. Тут важливу роль грає психологія. Да. 7-8 років тому про психологію в Україні навіть, не то, що він про неї навіть не говорив, а зараз говорить. Я знаю, що Антон Володимирович Нікулін читає, щось робить, ми про це теж не раз говорили. Та, як ти працюєш, чи сам щось читаєш, чи достатньо, щоб Нікулін працював в цьому напрямку? Чи, може, послугами психолога якогось користуєшся? Ні, ти знаєш, я один раз звертався до спортивного психолога, їхав в Київ, кончу заспу, ім'я Андрій, а прізвище я вже не пам'ятаю. Ну, мені приємно було, що кваліфікований такий серйозний є чоловік і так би професіонал в тому, в тій справі, якого мені порадили, там інші серйозні спортсмени, і що він мене вислухав. Зустрівся зі мною, і він просто пояснив взагалі, як психолог працює, але так, типу, з розмови зі мною,
Ми десь 2 години говорили, і він сказав, що чувак, в тебе немає ніяких проблем, не парся, в тебе все нормально. Ті питання, які мене хвилювали, то не були якоюсь такою, знаєш, проблемою, з якою варто працювати. Я не знаю, може це такий психологічний трюк, сказати, що тебе все окей, не парся, і ти все да. Але факт того, що мені після того, знаєш, якось відпала потреба в тому. Срібні бронзові нагороди. Для тебе це втішні призи чи все ж таки нагороди? Я навіть не знаю, це таке щось, зробити щось наполовину, знаєш, на півсправи. Це щось таке не відчуття після 2-3 місяця, таке відчуття незавершеності якоїсь. Таке ніби класно, але для публіки все класно. Ти молодець, ти привіз медаль, є результат. При тому, що людей переважно не хвилює, де ти виступав, знаєш, який рівень змагань. Щоб приїхав з медалі. Так, щоб в тебе була медаль. Розумієш, чи ти виступив десь на Україні, яку, в принципі, ну, скажімо, мені не складно виграти. Чи ти їхав на прем'єр-лігу, де просто спортсмени, ну, світоворі. Ну, весь. Там всі топи. Всі топи збирають. Кілограм – це одні з найконкурентніших. Так, і одна з найбільших категорій, знаєш. Це кожна прем'єр-ліга – це чемпіонат світу. Без перебільшення. Ну, одним словом, всі ті самі люди, навіть складніше, тому що на чемпіонат світу їдуть перші номера лише, одна людина від кожної країни, а на прем'єр-ліги їдуть і перший, і другий, і третій номера, розумієш? І вони теж нічим не гірші, просто в якийсь момент вони десь... У них мотивація більша пройти їхню сітку, це теж вони ж виконують. І навіть, типу, обігнати по рейтингу колегу зі своєї команди, який, типу, вище них, який є на національній збірі, тобто зайняти його місце. І, відповідно, конкуренція виростає в рази. От, із таких змагань привезти медаль, ну, друге-третє місце, це типу мега круто, насправді. Але, ось, так, третє місце. Нічого, другий раз. Давай, чувак, в тебе ще получиться, знаєш. Я, вже не розраховую на якесь розуміння, бо, я розумію, що люди не вникають в ті тонкощі, та їм то і не потрібно, знаєш. Цього року вперше в Україні транслювали карате. Ти відчув якусь більшу зацікавленість, більшу впізнаваність в Україні? Бо те, що ти за кордоном відоміший, це факт. Не так за кордоном, як іменно в карате ком'юніті, в тій спільноті, от серед тих, хто займається карате, то мене всі знають. Чи відчув я ефект? Ну так, да. Став Фейсбук, Інстаграм, більше публікацій, більше мене відмічають. Тобто люди, які, скажімо так, не знали мене особисто, вони про мене дізналися. Дізналися про інших наших членів нашої команди. Вона сильна команда. Реально українська команда десь, напевно, в топ-10 у світі. Типу. І що раніше такого не було, але десь зараз так і є. Тому це дуже круто. Іран, Туреччина, там, Італія, Японія, Азербайджан. З таких, що можуть виставити велику хорошу команду. Да, Франція теж. Німеччина, не казав. Ну, добре, що показують. Добре, що нас показують, добре, що про нас говорять. Я думаю, що це. Інтерес до карате виріс через Олімпіаду. Тому що це зовсім різні речі. Олімпійський вид спорту і неолімпійський. Знаю по собі, тому що до того, скільки років займався неолімпійським видом спорту, а останні 3 роки я, виходить, займаюся олімпійським видом спорту. І ситуація зовсім інша, кардинально. Тому це дуже приємно, що про нас почали більше говорити. До Олімпіади ми чуть-чуть пізніше вернемося. Угу. Тобто цього все одно, якщо вірити всім статистикам, 3 золота, 3 бронзи. Де? По чому? Уточнюємо, по чому. Виграв за рік 3 золоті медалі, 3 бронзові. А, за рік? Так, за рік. Це успішний сезон? Ну, як тобі сказати, наполовину. Наполовину, бо планочка завжди ставиться отак. І, звичайно, що хотілося б більше, але... В принципі, це дуже непогано, тому що основні змагання в цьому році я переміг. Це все-таки європейські ігри. Це така міні-олімпіада, олімпіада на рівні Європи. Для нас це дуже важливо було, тому що азійські ігри давно проводяться, панамериканські ігри давно проводяться, африканські теж. А тут європейських нема. А в Європі по карате найсильніший рівень. Ну, найбільша конкуренція. Найбільша конкуренція. Ти ж на увазі Японія, Іран, Азербайджан то грає в Європі, б'ється, правильно? Да. Це теж така специфіка, що ніби і Азія, але вони та. І ліцензії вони тут будуть забирати. Ти станом на вчора ще, не знаю, може 1 січня оновиться рейтинг, 6-й в олімпійському рейтингу. Угу. Як оцінюєш? Це нормальна позиція зараз? Ну, це позиція там між 5-м місцем і мною дуже незначна різниця. Я думаю, що ми між собою будемо конкурувати за ту ліцензію. Тобто перша трійка є сформована так досить твердо.
Бо там ще один японець, який автоматично має це ліцензію, тобто ми його не рахуємо. Та. Господар. Ну, це непогано, це нормально. Це, в принципі, навіть, якщо так брати, навіть перша трійка не має вже 100% гарантії, що вони попадуть. Тобто, якщо вони не будуть триматися за медалі на протязі наступних 6 змагань, тобто, ну, вони можуть попрощатися з цим, зі своїм місцем. От. У мене є всі шанси. У мене є всі шанси. Це ми зараз їдемо перші змагання в Чилі, і після них вже може розстановка позицій бути інша. Потім змагання в Парижі, знову помінятися розстановка. Тобто 6 змагань, які мені треба викластись на максимум, щоб бути там в четвірці лідерів. Є якийсь такий от підрахунок? Значить, там треба виграти там мінімум бронзу, там попасти? Ні, я не рахую. Так, чесно просто... кажучи, я не рахую. Я навіть більше того, я навіть не слідкую за рейтингом. Про рейтинг я дізнаюся переважно від когось. Я за цим не слідкую, бо не бачу в тому сенсу. Моя задача, що перемагати. На що мені рахувати за собою якісь бали? Ну, не моя задача. Моя задача перемагати, а там вираховувати. Що значить, мені достатньо типу, виграти бронзу на раз, два, три, трьох змаганнях, а решта можна програти. Ну, що за установка? Ну, взагалі мене таке не влаштовує, знаєш. І тим більше мені важлива перемога, в принципі. Мені важлива перемога не так, як ті бали. Буде перемога, бали то вже таке, як наслідок, знаєш, вони додадуться. А я заточений, в принципі, на перше місце. Я з десятками спортсменів цього року проспілкувався, більшість з яких вже мають олімпійські ліцензії. Ну, поїду, ну, виступлю, а там як буде. Коли дивишся твої інтерв'ю, читаєш, я їду за золотою медаллю і все, я її бачу, я її виграю. Це якесь самовнушення, це така самовпевненість. Як, звідки такі от запали, я виграю золоту медаль. Ну, Стас, дивися, в мене єдина можливість от така в кар'єрі – це взяти участь в Олімпійських іграх. Я про них… Ми про Олімпіаду ще говорили, ще коли, ого, ще коли карате навіть не думало бути олімпійським видом спорту. У нас є відео, ми зробили його до дня святкування, першого дня народження нашого клубу. Ми ще там такі от пісюки, розумієш? І ми брали в нас інтерв'ю, і ми там «Олімпіада, Олімпійські ігри». Ми не... В принципі, навіть поняття не мали зеленого. Яка структура, знаєш, змагальна, ну, змагань, які там рейтинги, яка система відборів і так далі. Ми навіть не знали тоді, про, що є якась Всесвітня федерація карате, що взагалі змагання за кордоном проводяться. Да? Але ми вже собі зібралися на Олімпіаду поїхати. І потім вже, коли прийшло розуміння, що таке великий спорт і що там... Ми дотягнемо до того рівня, да? Тоді вже там, у 12-му році, перше пам'ятаю таке, що ми чекали того голосування Олімпійського комітету, і нам відмовили, і таке було трошки розчарування. І в 16-му, здається, та, і в 16-му проголосували, що ми там будемо, і то було таке ух, піднесення. Бо заряд пішов такий просто такою хвилею по всьому світу, по всьому світу карате. Кількість учасників тупо в два рази. От тупо в два рази, при тому, що багато людей, які навіть близько не мали шансів туди щось відбиратись, вигравати, але все одно. Ну, 2017 рік це був просто мега такий бум по рівню самого карате, конкуренції, інтересу до карате, маркетингу в карате. Багато нововведень в правилах було, вони зразу динамічніше там, вони зразу почали підтягувати під вимоги Олімпійського комітету. І це таки дало, да, дуже. Під картинку на телебачення теж. Це немало важливий, да, фактор. Ну, але з 24 на 24 рік наразі карате немає. Що спільнота карате говорить? Які шанси? Карате, буде? Спільнота карате плаче, ридає і злиться. Ну, просто на 22-й змішані емоції. На юніорських Олімпійських іграх. На 22-й в юніорських буде. Да, це як хороший сигнал, що теоретично може бути. Чи... Шанс залишається. Але якщо вони не змогли там проштовхнути карате, скажімо так, на тому основному якомусь такому голосуванні відборі, дуже маленька ймовірність, що їм це вдасться в грудні 20-го року. Скільки мені відомо, то в грудні 20-го року буде там ще якесь останнє. Ну, там вони там дивляться по останніх Олімпійських іграх, які люди не зайшли, може щось, ну, бо рахують, що продається, що ні. Так, в тому числі. Тому дуже важливо, щоб ми в Токіо дуже гарно себе показали. Всі.
І обов'язково буде прямі трансляції, бо це теж впливає на прийняття рішення. На силі спорту теж буде ця трансляція? А не маємо права, це ж треба ж... Ага, треба піньонзи заплатити. І не малі. Так якщо я включу трансляцію з телефона, ти можеш просто пошерити? Все одно банять. Так. Це відслідковують зараз. А як вони? Ти уявляєш, скільки людей з телефонами буде? Як вони то будуть відслідковувати? Дуже просто. Боти, система. Зараз англійську прем'єр-лігу запустили через соцмережі. І там знайшлися ті, хто через Твіттер робили трансляції. От там зараз компанії 10 мільярдів щось грозить штраф. Вони домовляються, як то це все, що? Щоб компанія видаляла ці трансляції, тому що спеціально відслідковуються. Я колись робив експеримент з FIFA. Ага. Тобто на телефон знімаєш картинку дуже поганої якості і заливаєш на YouTube канал відеоголів. Через хвилину вже було забанено і написано, що ви не маєте права використовувати це. Нічого собі. Да. Тобто, там такий жорсткий контроль, там, да? Дуже... Ну, бо це всі їхні гроші. Це мільярдні контракти. Вони це розуміють. Вони продають не тільки саму картинку на ТВ, а й на YouTube, фотографії, окремі нарізки і так далі. Коли карате стало олімпійське, я думаю, перше, що ви відчули, це... Фінансування? Да. Збільшилось в рази. Ну, зразу вибудувався. Знаєш, у нас був календар змагань на кожен рік, але федерація мала певний бюджет, і його не вистачало, типу, для фінансування, для підтримки. По Європі їздили, там в Чилі. Так, кудись далі то не летіли. Ну, там хтось хотів за свої гроші летів. А після того в рази збільшився бюджет федерації, міністерство почало вливати в нас, як олімпійський вид спорту, да, зовсім інші ресурси. І, відповідно, у нас був календар, і протягом року у нас було там порядка 15 змагань, і ми на кожен їздив. Ну, всі 15 високого рівня. Так, да, це тільки топові змагання. Турніри серії А і турніри і етапи прем'єр-ліги. А зараз вам вже щось говорили, як наступний рік буде фінансування? Чи ще наразі не в курсі? 20-й? Так. 20-й все так само лишають, тому що це ще олімпійський вид. Так, питання в тому, рік. Чи збільшують, чи дають більше на виїзди на збори додаткове якесь фінансування. Тому що суму озвучили. 1,5 мільярда видають на підготовку олімпійців. Вчора озвучили. Чи вже щось проговорилось? Не знаю, може дадуть, коли будуть вже точно хтось ліцензії буде мати, і тоді якісь ресурси видадуть. Ні, однозначно, нас питають, що нам потрібно для цього. Нас недавно запитували, які нам речі треба. Там, не знаю, ми там собі сказали, що нам треба там такі. Тренажери деякі, знаєш, з медикаментів, що нам потрібно і так далі. Ну, ми там коротенький список склали, знаєш, але, чесно кажучи, не розраховуємо, що нам його дадуть. Подивимось. Судячи з зимової олімпіади, головне, щоб хоча б до червня дали, а не як зимові за 10 днів до старту давали лижі, ну, на обкатку. Люди просто їх не брали. От. У нас, я так знаю, всіх поставили на контракт. Тобто контракт з міністерством. Ну, у нас він не був, розумієш, але зараз було міністерство. Ні, у нас з міністерством був, з управлінням Укрспортзабезпечення. Але зараз реформа спорту, вони тупо міняють всю систему там, міністерства, роблять там якісь ці комітети. І які, можливо, дуже багато змін. Антон Володимирович, можливо, очолить, та, якщо виграє та, конкурс. Та. Тому дуже багато змін, і я думаю, що до самих спортсменів ще ці зміни поки що не дойдуть. І я думаю, що вони і зараз не потрібні. Знаєш, в останній рік, от за півроку, фактично, щось міняти, щось. Тобто вже так, як є, так, як було, випрацювалися певні якісь схеми роботи, моделі підготовки. І я думаю, що, ну, якщо буде якесь додаткове фінансування, будемо тільки щасливі. Тут ми підходимо до найпопулярніших питань від людей, які вони приходять. Вони всі, звичайно, однотипні. Зазвичай, я це вже не в одному інтерв'ю казав, я їх просто розіб'ю. Людей завжди цікавлять гроші. Та? З одного питання це таке, з одного боку, це таке некоректне питання, з другого всіх це цікавить. Зарплата в збірні, вона від 7 до 15, я так розумію, десь в цьому діапазоні? Ну, залежить від ще від звань та заслуг, та, і так далі. Я не знаю, чи то є комерційна таємниця, чи ні. Ні, бо це публічна інформація, просто це завжди за кожного спортсмена запитувати мені. Ну, просто, я маю півставки, мені десь, я заслужений майстер спорту, там, призер Європи, світу, і воно там якось враховується, ну, десь там 10-11. Тисяч гривень, я маю зарплати. Півставки. Ну, це півставки. Приблизна сума всіх приходить. Якщо без різних надбавок, то 7. Да. 7,7. Так. А в тебе ще є контракт з Збройними силами, правильно? Так, я військовослужбовець. Повноцінний? Тобто там повна сума? Так. Я в спортроті. В спортроті. Ми ще до спорту, до цього ми ще вернемося, зараз пройдемося по фінансах. Я не багато маю, що про це сказати, бо тільки от
фактично з листопада. У нас є досвід, що там спортсменам потім влітало за те, що вони розказували, що ж там відбувається. Тому ці питання задавати не будемо, бо вже знаємо, на що не можна так говорити. Я так розумію, повністю виїзди всі зараз збірна забезпечує відрядження і так далі, правильно? Там за своє нічого не проживання, так. Проживання, вся логістика і навіть добові дають. За євро... Раніше цього не було. Ну і дають вони, якщо не помиляюся, за добу 320 гривень? Чи зараз? Да, десь так, десь так. Навіть за європейськими мірками дають. Ось так. Ну там залежно від країни. Там є класифікація, там країни, і залежно куди ти летиш, там є різні. Там вони враховують вартість, яка там, типу, на харчування. Ну, дивись, там така схема нас прирівнює до держслужбовців, там є, типу, класифікація, типу, не класифікація, а є така, на відрядження держслужбовців, є така таблиця, куди виїдете, наскільки часу. Навіть деколи я доходить до абсурду, рахуєте, що вам не потрібно вечеряти в цей час, тому що ви додому вертаєтеся в 10-11 вечора і можете вдома поїсти. Да. А те, що ви обідали вперше і цей час не їсте, та це такі є абсурди, але насправді не тільки в Україні. Зі свого досвіду знаєш, що за кордоном теж таке є. Є десь гірше, знаєш, багато за кордоном, оці там кажуть, за кордон, багато інших держав, інших команд спортивних, вони навіть не мають половини того, що ми маємо. Але, звичайно, що на таких рівнятися не варто. Тому ми дивимося тільки на ті команди, які мають кращі умови, і ми теж кажемо свої, типу, ми хочемо так. Давайте нам ще. Так, після перемоги на Європейських іграх Антон Нікулін запустив челендж, так? Чого, кажучи, це як Олімпійські ігри, а платять як за чемпіонат Європи. А це платили як за чемпіонат Європи? Як за чемпіонат Європи. Це 50 тисяч гривень? 50 тисяч гривень. 50 тисяч гривень за золото. Так, просто. Ніяких додаткових премій не дали. Звання дали. Орден за заслуги дали. Третій ступень якось? Третій. Був у мене за сусідні ігри, і це вже другого ступеня мені дали. Що орден дає? Думаєш, я знаю. До пенсії 10 гривень на роки? Напевно, може 5. Не знаю, я взагалі не розумію, як то в нашій державі можна розраховувати на пенсію і все життя працювати на якісь там копійкові надбавки до тієї пенсії. 70 років травми, люди навчилися, аж так колись було. Я того не розумію. Ну, у нас багато пережитків з Радянського Союзу, знаєш. І в тому числі от, фінансування спорту. Ну, вся система спорту, в принципі, ну, давним-давно потребує змін. Тому що досі є ота стара система радянська з тими ДЮСШ, ще там якимись районними організаціями над ними, там якісь обласні, ФСТ. Та оті. Ну, ФСТ напишуть, що ми погане говоримо, але хай пишуть, хай хтось ще буде коментувати відео, то вони завжди ображаються на таке. Та нехай, ну це типу, сорі, але ви нікому не потрібні. Ну, в принципі, досвід Львова показав, що можна на цьому багато грошей зекономити і вкласти куди краще. Та, звичайно, та будь-який вид спорту, знаєш, можна продавати населенню як послугу, комерціалізувати це, зробити це цікавим для дітей, працювати з різними заходами, запрошувати титулованих спортсменів там, з інших держав і так далі. То все дуже, дуже динамічно подавати і дуже, типу, і це буде давати такий поштовх і розвиток цілому спорту, і популяризації того спорту в нашій державі. І для того нам не потрібні якісь організації-посередники. Закінчимо з державними грошами. 125 тисяч доларів за олімпійське золото. Це багато чи мало? Тому що, цитуючи багатьох тих, хто писав в нас там коментарі, печалька. Це цитата, це не русизм, і спеціально для вас. Чесно, то є цілком достатньо. Все відносно, так? Для когось то не гроші, звичайно, що для мене гроші, для мене то великі гроші. І навіть якщо порівнювати з призовими інших держав, це дуже великі гроші. Тому що, як би то не звучало дивно, наприклад, в Британії взагалі нічого не дають. А Британія, я думаю, могла би дозволити. Там взагалі тільки щось 5 чи 7 пріоритетних видів спорту, інші не фінансуються, самі заробляють. Багато де в Європі немає таких величезних призових за медаль. Так, це престижно, так, але ну, 125 тисяч це для спортсмена це дуже нормальні гроші. Помимо того, що спортсмен отримує ті гроші, спортсмен багато ще переваг від тої перемоги отримує. Так. Це слава, це відомість, впізнаваність, а за тим відповідно тягнеться якісь рекламні пропозиції, співпраця з різними брендами. І ще на тому можна непогано зробити, якщо вміти. Якраз прекрасна підводка до серії наступних питань. Один з небагатьох спортсменів в Україні, дуже небагатьох, не знаю, чи навіть на пальцях двох років назбирається, в яких є контракти, та?
я не знаю, зараз поговоримо, які, що можна говорити. Ага. Та? Тебе навіть на сторінці Вікіпедії написано, має спонсорський контракт з брендом одягу якогось. Там, спортивної екіпіровки, так. Та. Буду Норт. Ось. Ти відчуваєш себе вже брендом українського спорту? Я? Бренд та. Українського спорту? Чи ні? На рівні там з Білодід, Світоліною. Та, я б хотів би їхні результати мати. То тоді би я би міг сказати, да, так. Всі розбіжалися, я папа в зданні. Ну, я просто вижимаю, стараюсь виживати максимум з того, що я можу. Я стараюсь конвертувати свій спортивний успіх на якусь іншу площину. Чому б цього не робити, якщо можна робити? І зараз такий час, що є для того ресурси, знаєш, ти не потрібно світитися на телебаченні. Ти через соцмережі можеш себе подавати і показувати людям. І типу, якщо ти цікавий, відповідно, з тобою слідкують певна кількість людей. Якщо їх багато, то тобою цікавляться компанії, які хочуть через тебе донести до твоїх фоловерів інформацію про свій бренд. Скільки тебе зараз контрактів? Я співпрацюю, ну, наразі я разом з Дарією Білодід і Мішою Романчуком. Є обличчями Моршинської. Співпрацюю з Parimatch. Можливо, бачу мої сторіс. Можливо, свайпи переходив і забирав бонуси з першого депозиту. Користуємо, будемо користуватися, якщо вони дійдуть до нас і запропонують нам рекламу. Ти співпрацюєш з шведською компанією. Вона виробляє екіпірування для карате. Вони для різних видів спорту, та? Але вони мене повністю забезпечують цю екіпіровку, платять мені гроші, плюс дають дуже хороші умови по дистриб'юції їхньої продукції. Відповідно, я є їхнім представником в Україні. Це мій перший спортсмен, в якого в одної компанії і речовий, і грошовий контракт. Зазвичай так. Або одне, або друге. У мене і речовий, бо дають мені всю екіпіровку, одяг, грошовий і плюс дистриб'юція. Боже, прекрасно. Ну, це чудово. Я не жаліюся. Є інсайдерська інформація, що коли Моршинська вирішувала, чи продовжувати контракт, чи ні, у них якась статистика продаж, що пляшки, на яких зображений ти, продавалися найкраще. Тому Харлан далі немає, так? Да? Ні, це провокація. Точно? Та. Ні, я в них, ну, наскільки я бачу, вони кожного року змінюють обличчя. Тобто, на жаль, наступного року, ймовірно, що мене там вже не буде. Помовчимо. Зараз таку сумну мелодію, знаєш, там, даш? І чорно-білий цей. Так, хвилину мовчання зробимо за хорошим контрактом. Так, поки що він на тренуваннях п'є Моршинську, я бачу. Да. Тільки він, до речі, п'є, більше ніхто. Є якісь такі ще пропозиції, не пов'язані зі спортом? Ну, там Parimatch пов'язаний, одяг пов'язаний, навіть Моршинська у них окремий бренд. Типу кіно, одяг рекламувати, там фотозйомки. Ну, як у Галі Мельник. Так, да, я пробуємо, шукаємо. Ніве була пропозиція реклами. Один пост вони оплатили, ну, так от, в Інстаграмі є в мене пост з рекламою Ніве. Недавно були фотозйомки, фотосесія і бренд одягу Paco Laurent, класичного одягу Paco Laurent, надали свій костюм для того, щоб я відзнявся. Мені там треба було створити певний образ, і вони надали мені одяг для того образу. От, можливо, ну, і ведеться мова про те, що вони мені будуть мені надавати свої костюми, типу, на подальші івенти, якісь там, де я буду брати участь, щоб я. А як часто тобі пропонують продукцію взамін на рекламу? Типу пасти, морозиво? Ну, не так часто, але кілька разів було. І, ну, типу, мені не дуже цікава така співпраця. По-перше, тому що вона одноразова. Я би більше хотів би, якщо я зав'язуюсь з якимось брендом, то, ну, типу. Хоча б рік контракту. Хоча б, ну, працювати з ним, щоб я розумів, з ким я маю справу, і щоб була якась історія, такі якісь одноразові. Це, ну, так як мені, знаєш, треба якась річ, то я собі сам можу, слава Богу, дозволити купити її собі, а на що мені оце торгівля, ти мені, я тобі, знаєш, ті бартерні відносини. Ну, типу, мене цікава більше співпраця. Я знаю, що ти суми точно не назвеш, бо в тих контрактах переважно написано суми не називати, бо перемовини та. Так зараз будемо підводити, де ти більше заробляєш? Суто спортивним, там, на Кубках світу, на прем'єр-лігах, на К1, за європейські ігри, чи на контрактах? На контрактах. На контрактах. Навіть більше того, і не на контрактах, і не на семінарах.
якщо вже не то пішло. Ну, це наступне зразу, так. Да, ну, семінари добре платять. Семінари добре платять, тим більше мені. Я, ну, був, знову ж таки, я впізнаваний. Людям подобається, як я працюю на татамі, вони хочуть, щоб я приїхав і їх навчив. От. А за рахунок того, що я гарно, ну, якби не так, що гарно, ну, ефектно, видовищно, їм подобається, да, моя техніка, що я роблю, і за рахунок того я є впізнаваний. І от вони мене, в мене багато запрошень, просто по всьому глобусу. І зараз я всім відмовляю, тому що мені нема коли їздити. У мене оцей грудень був, та, то я швиденько злітав в Швецію і в Італію, там проведу семінари. Але це вже після всіх змагань. І до квітня в мене не буде семінар. До квітня? Брешу, буде ще один. Та 2 січня, зразу після Нового року, лечу в Італію на 2-3 дні. І звідти прилітаю 8-го зразу на Чилі на змагання. І до квітня в мене вже нічого не буде. У нас в Україні спортивного маркетингу нема. Що нема. Ви казали, його нема. Він тільки-тільки зароджується. І то чуть-чуть десь в окремих. І то, якщо не приймуть, ну, там, якусь певні закони, які дадуть тому поштовх, то він так і буде на такому рівні. В попередніх матеріалах, ми не будемо зараз про це говорити, щоб не повторюватися, якщо ви хочете велику думку, то ви можете зайти на трибуну і прочитати Андрія Синьківа, так Андрію Вітання інтерв'ю, але ми поговоримо трошки інший аспект. Ага. Зараз питання легалізації грального бізнесу. По факту ти працюєш з букмекерською конторою. Наскільки ми наводимо приклад Британії, де гральний бізнес фінансує фактично спорт, в них там якийсь відсоток іде. І в той же час ми живемо в досить стереотипному суспільстві, в тому числі у Львові, яке до того все ж це погано, це не треба. Це, ага. Значить, як ти ставиш? Нам потрібно легалізовувати гральний бізнес, включати його в підтримку спорту, як це є в Британії? Чи буде від цього якийсь ток? Я вважаю, що потрібно. Все потрібно легалізувати, включно з проституцією. Тому що воно є, воно нікуди не дінеться, але якщо над цим буде контроль, буде якесь регулювання, то буде набагато прозоріший сам ринок і самі відносини. Питання лише в балансі. Типу, наскільки сильно треба зарегульовувати ту чи іншу сферу. Той самий гральний бізнес. Він навіть і був. Він був, всі то знають, і то відкрито. Я не знаю, хто це допускав, але тим не менш. Ну, то догадуємося, хто контролював ті всі речі. Да? Арсенчик, здається, так? Чорт. Тут кодове ім'я Чорт. Чорта. На чорта важко у суд подати, а на прізвище можна, да? Чи на ім'я. Тебе багато підписників, ну, фактично, там діти 10, 12, 13 років. І досить часто чути, що рекламує букмекерську контору, пропагує ігроманію серед дітей. І так, та, нарікають. Часто закиди роблять. Ні разу. Ні разу? А чому мені не кажуть такого? Тобі от кажуть, жаліються та на мене. А мені щось ні разу, ти знаєш. Значить так, наступного разу в Інстаграм, тільки на правильний Інстаграм, там є кілька, правильно? Треба дивитися той, що верифікований, пишіть із статусу. Та, з галочкою. Так, пишіть Романчук, Бех, тільки вже мені не треба дивитися. Та. Ну, бо реально досить часто люди кажуть, тут, подивіться, нездоровий спосіб життя, вони мають пропагувати щось хороше і велике, а вони тобі... А що тут такого нездорового? А що тут такого нездорового? Суспільство, ігроманія, все погано. А що в ігроманії погано? Питання, проблема в залежності, а не в ігроманії. Ну, типу, не в іграх, а в залежності від них. І знаєш, як от зараз... Так само нарікають там залежність від телефонів, залежність від комп'ютерів, від соцмереж окремо там. Але ж це проблема не в соцмережах, проблема в залежності. І насправді це просто прояв тої залежності. Ну, типу, якщо б не було цього, то ті там, психічні проблеми, і то, не знаю, то, або та енергія, яка сублімується від інших якихось певних комплексів людей, та, от вона направляється просто зараз в телефони, а в когось в ігри. Але проблема не в іграх і не в телефонах. Проблема тут, в вихованні, знаєш. Тому я не бачу в тому нічого поганого, воно було і буде. Коли спілкуєшся з спортсменами, тими, хто не має контрактів, у них, а як цього досягнути? І, напевно, треба багато вигравати різних турнірів. Однозначно треба. Це основне? Чи все одно треба свою медійність правильно розвивати? Треба медійність правильно розвивати, але, в першу чергу, якщо ти спортсмен, то в тебе мусить бути на пріоритет номер один – це спортивні досягнення. Вже на базі того ти можеш розвивати свою медійність. В принципі, нічого не заважає розвивати свою медійність і без спортивного результату. Зараз, не знаю, це дуже це трендова штука, да? Да, так? Блогерство. Інстаграм-блогерів стільки, які радять, як так. Займатися, не знаю. Як жити в чаті, як бізнес вести. Ну, як хочеш тебе навчати, тільки зайди в Інстаграм і вийди якесь слово пошук. Тебе навчать, чого хочеш. Тобто люди прагнуть тої медійності.
спортсменам часто не вистачає, оскільки вони дуже заточені на спортивному результаті, їм не вистачає певної якоїсь компетенції або обізнаності в тому, як працюють соцмережі, як працює медійна сфера. Ти сам себе ведеш чи дружина? Мені допомагає дружина багато в чому. Я в Інстаграмі, я з Фейсбуку з нею переписуюся чи з тобою? Ми двоє. З двома, чесно тобі скажу, з двома. Типу, ну, бо якщо якісь такі речі, то типу, вона мені все показує. Як, і зі мною, ну, типу, по суті, я говорю, вона як... Вона твій менеджер. Так, вона і мій менеджер, так. Але, ну, типу, якісь такі речі, де вона... Ну, є багато таких речей, які мені не потрібні, та, і вона може спокійно взяти на себе, вона відписує, там, людям відповідає. За якусь таку співпрацю також вона частково шукає, допомагає. От, якщо якісь там серйозні речі, там, або навіть домовитися з кимось про щось, або, ну, типу, як ми з тобою інтерв'ю, то вже вона мені ставить до відома, я кажу, ну, давай так або ні. І це... Хто б так подумав? Так що Марічці вітання. Марічці вітання. Куди? В яку камеру? Сюди можна. Тому, вона, в принципі, з тобою досить часто заходи відвідує, вона все в курсі, вона знає. Ну, їй то цікаво. Так. Це не того, що, знаєш, я її там прошу або заставляю. Насправді, багато ініціатив йде від неї. І мені... Такий локомотив. Да, вона, ну, реально... І зразу сина вона вирішила теж, створила йому образ. Має більше підписників, ніж... Ні, то, до речі, моя ініціатива так. була. Так. Як створити сина, так і створити йому Інстаграм. Тому, от. Та, і тут зразу буде питання від Софії знову. Раз ми про сина. Давай. Давай. Давай, я готовий. Майже простворити, так? Софія, до речі, не раз вигравала якийсь гівевей, розігрував щось таке, то вона цей перемагала. Ну, вона бере участь тупо у всьому. Віддана фанатка. Так, вона віддана фанатка, і мені це дуже подобається. Ні, що я маю таких от людей, друзів, знайомих. Як вона? Та, так, що Софія, так, велике вітання. Їй цікаво, які були емоції, коли дружина сказала, що я вагітна, що буде син. Як відреагував? Я десь був за кордоном. Тому я прочитав текстове повідомлення. Ну, це так просто банально. Та, ну, звичайно, по класиці. І це, і мені ще, чесно кажучи, це я так широко запосміхався, аж мені це і сльози виступили були. Так приємно було, так класно. Я, ну, не знаю, на що це. Знову ж таки, це, знаєш, такі якби повідомлення не часто отримуєш. Тому, типу, тому такі емоції, якісь такі. Знаєш, коли емоції, вони коли перші, як перша любов, знаєш, воно пробиває просто, капець. Який би ти там броньований не був, воно пробиває в будь-якому випадку. І ти не можеш стримувати це, знаєш. Тому це класно. І зразу Софія цікавиться, сина на карате будеш віддавати? Я з карате його обов'язково познайомлю. Але чи буде він займатися карате, це вже далі вибір буде за ним. Типу, я думаю, що він буде в карате. Ну, принаймні, там затримається. Ну, тобто я його приведу, він там затримається. Як надовго, не знаю. Ну, але, типу, якщо йому не сподобається, то, звичайно, що його заставляти ніхто не буде силувати, знаєш. От, але так само буде багато що залежати від тренера. Бо насправді. До Антона Володимировича. Може, якщо Антон Володимирович буде ще це тренувати до того моменту, то звичайно. А якщо ні, бо є інші варіанти самореалізації подальшої. Ну, я думаю, що як тренер Антон Володимирович реалізувався більш ніж на 100%. Він, в принципі, змінив карате в Україні, щоб ти розумів. Це людина, яка вивела карате просто от. На той рівень, на якому воно зараз є. Ну, то й по результатах видно. І не тільки по спортивних. Я поговорю також і про тренерську діяльність інших тренерів. Розумієш? Ну, типу модель оця от роботи, яку ти знімав, і яку ще будемо знімати. Так, сьогодні ми ще сьогодні йдемо знімати. У нас цілий день присвячений карате. Тому, так, ота модель багато її перейняло. І, чесно кажучи, я от що по семінарах їжджу, по закордонах, і типу так само там роблю. За цими самими принципами проводжу тренування і просто люди в заході. Це я так проанонсую, щоб ви бачили наше відео з тренування. Ти заходиш о 8 годині в зал, де 4 сумні, сонні чоловіки, хтось з бородою, ледь виходять, а через 15 хвилин ти бачиш 4 хлопців, які сміються, бавляться м'ячиками, скачуть, все весело і енергійно. Та. Дуже легко все лягає. Тут ще одне питання від підписників. Вони казали, хто це, та? Та, нас досить часто, якщо спортивна пара, то знають
і чоловіка, і дружину. У вас не спортивна пара, дружина завжди десь за кадром залишається. Повідомлення комусь сірий пишу. Кардинал. Так, сірий кардинал. Розкажи більше про Марічку, де ви познайомилися, скільки років ви вже разом. Може, це, до речі, дівчата пишуть, може вони цікавляться, де каратисти ходять, щоб знайти собі майбутнього чоловіка. Познайомилися. До речі, я ще таки зроблю. У мене дружина теж Марічка, ми не змовлялися. Дивись, як співпало, так? Ми вчилися разом на юридичному факультеті, а познайомилися лише в кінці останнього курсу. І то не в приміщенні факультету, а на навчальній практиці в банку. Нас в колекторський відділ скерували. Так от бачите, він карате захопився. Колектором треба вміти гроші збирати. Я ж кажу, професійний спортивний результат треба, да, конвертувати в іншу якусь діяльність. От. І ми були на обдзвоні боржників, обоє сиділи і дзвонили людям і казали, ну що, падли, коли гроші повернете. Може, хтось щасливий, чи к вам дзвонив один з кращих каратистів світу, коли мав гроші. Єпима. Так, отак і познайомилися, і, по суті, так от з першого знайомства у нас така взаємна симпатія зародилася і триває досі. Тут зразу доб'ю ще одним питанням. Давай. Яка була пропозиція? Хто кому зробив? Ну, я зробив. Так. Да. Ну, так, да. А як інакше? Ні, ну, в сучасному світі. Ну, згодом, да, ми скільки, сім років зустрічалися, довго, тянув, перевіряв, оцінював, жартую. Це, до речі, всі Станіслави такі, я теж довго тягнув, перевіряв, ми обидва ще й риби, так що. Вона маєш. Ще одного віку маєш. Ще одного. І обоє зі Львова. О, я не зі Львова. Ти не зі Львова? Ні. Я як це, я корінний львів'янин, 13 років тут живу. Ну добре, ну добре. Ще на Сихові жив теж в хорошому районі. Знаємо то, так. Так, що, яке питання було? Давай наступне. Зробив я та пропозицію. Але, до речі, пропозицію ту зробив, та якби відповідь отримав ствердну, але ми шлюб не укладали і ні цивільний, ні церковний. А контракт підписав? Контракт, так. Про що? Про підтримку, та взаємну підтримку. Так, ну медалі твої, гроші її. Ну, логічно. Якось так. Звідки зайшло образ з чубом? Всі досить часто карта вусика скопіював. Блін, ну, чув, тепер, а що він один носив? Він один носив того чуба? Але скажи мені. Тільки його. На жаль. Ну, а носили перші козаки перші носили, та, і він то взяв від них. І я так само теж там взяв. І по мені та наша козацька культура дуже імпонує. І мені просто подобалось, як це виглядає. От тут без всяких. Чесно кажучи, перше десь побачив, десь був на якомусь весіллі, і там фотограф на весіллі був, і він з чубом такий був. Це десь 14-го року спочатку, правильно? Пам'ятаю, десь так. Я в 13-му почав робити його, бо це рік часу. Це рік часу, да, поки воно так, поки ви так встрягати, треба направляти, знаєш, щоб волосся росло правильно. Тому то довга історія. З 13-го року, одним словом, десь спочатку 13-го року, от я побачив, як воно виглядає на живих людях, і захотів собі таке. А потім воно вже переросло, знаєш, частину мого іміджа, впізнаваність і так далі. Ну, в карате доти тебе зразу видно. Так. Якщо інших треба придивлятися, хто це, то, що то тебе зразу по чубу можна ідентифікувати. А є якась там козацька культура? Звідки захоплення? Там в школі вчили всі? Да, в університеті на першому курсі. Там, в школі, з кіно і так і далі. І воно десь так пішло? Так, і з книжок. Є щось якесь особливе захоплення в козацькому там, періоду, там, мовно, Хмельницький? Сірко, чи це не прив'язуєшся ну, до чогось? Так, мені дуже... Характерники. Характерники мене дуже так... Я зараз тим не цікавлюся, але колись, да, от коли ми попадались в історії, то мені так вау. Такий вау-ефект на мене завжди справляли, там історії про козаків-характерників. В одному зі старих, дуже старих інтерв'ю сказав, мене багато чого навчила вулиця. Там стояла крапка. Що тебе навчила вулиця? Тета то відрив. Що мене навчила? Битися. Битися, як? Спорту навчила. А карате просто вже там по правилах, знаєш, сказали, як мені треба то все робити. По правилах. А да, битися навчився десь там. Мав таку нормальну практику. З дитинства. Так вам дошло. Бачиш мою голову? Тут шрам, брови посічені. Ну, тут раз-два.
Це не з карате. Ні, чи щось з того з карате, а щось не з карате. Та що, ну тату. Характерність такі от зробили. Ну, навчили не боятися просто. Це максималізм. Навчили не боятися. Отут ще шрам, який гарний. Всі рахувати не будемо. Да. Дружини таким любить, так? Та що навчило? Я думаю, що багато людей нашого віку пройшло через це. Зараз такого немає, до речі. Немає. Зараз ви по психу в 10 вечора гуляєте спокійно. Спокійно. З телефонами, з планшетами, так. З наушниками за 200 баксів. Спочатку навіть не любих. Ви навіть кнопковий телефон ховали подалі і на беззвучний режим ставили, щоб не дай Бог. Це було весело. Це було. Тепер це було весело, тоді це було не весело. Так. У тебе був такий величезний пост в соцмережах про спортсменів, які постійно кажуть, я чимось жертвую. Ага. Скажу більше. Мої всі інтерв'ю, в мене в кожному інтерв'ю є це питання. До цього посту всі розказували про жертви, інколи це 5-10-15 хвилин розказували, чим вони тільки не нажертвували. Кажу відверто, я це просто викидав з текстових, тому що ну, це неможливо було все читати. Після цього інтерв'ю жертви пропали. Серйозно? Спортсмени відреагували на це. Чим це було з умови? Десь ну, дістали оцими розмовами, що я там всім жертвую, а мені не допомагають. Мене, знаєш, от після євроігор хтось із журналістів мені просто задав таке питання. І я думаю, бля, ну і гонять його. Ну, по-перше, це страшно банальне питання. Я не люблю таких питань. Або якщо вже відповідаю на них, то я вже тоді вникаю, то думаю і видаю свою позицію. І це от якраз той випадок. Знаєш, заради чого люди жертвують? Не заради спорту. Вони жертвують заради досягнення свого результату, заради своєї цілі. Ота люди йдуть на якісь жертви. Але такі цілі є не тільки в спорті, так само і в бізнесі, в науці. Блогери теж мають цілі якісь, от хочуть в когось там, не знаю, взяти інтерв'ю, і все, на все плюють, і всі про все забувають. Так, всі хочуть до Діани бути. І все відкидають, і тільки працюють над матеріалами, над питаннями, вивчають своїх персонажів, ну і так далі, да? Гостей. Ну, типу. Люди жертвують заради цілей, заради і тої діяльності, якою вони займаються. Вони йдуть на якісь ризики і від чогось відмовляються для того, щоб досягнути результату. Спорт тут ні при чому. Правильно? Так. В принципі, ти так працюєш. Так ми цим і живемо. Ми цим і живемо. Типу, є щось, що нас мотивує, до чого ми йдемо. І нас інші речі не цікавлять. Можливо, нам би і хотілося, да? Але для нас це важливіше. Все, і ми просто то відкидаємо і йдемо туди. Як виник варіант? Зі спортроти. Хто тебе запросив, чи сам прийшов, сказав, хочу служити? Ну, я і так давним-давно виступаю за Збройні Сили України і просто вирішив. Легалізувався, так. Хотів вдягнути форму, і в автомат в руці потримати, постріляв, навчання пройшов, ну, класно. Ти повноцінний курс молодого бійця прийшов? Так. Скільки так? Тиждень, два, місяць? Це так, перервами. Ти виїжджали десь на навчання? Ти зараз приходиш на шикування чи ні? Так, шикування у нас двічі на тиждень. Наряди заступав? Ще ні. Ще ні? Бо я знаю, що молодих зразу, ну молодих. До мене на Новий рік наряд. Так? Я так чув, може підмахують мене, не знаю. Бо я знаю, що заступав. Перевірю скоро. Так. Дідущини нас в армії нема, але ті, хто тільки отримав контракт, вони зразу ж йдуть в наряди. Знаєш, мені завжди було цікаво, як це, та дідущина, і як би я себе поводив в умовах дідущини. Я би, ну, мені завжди щось хотілося себе перевірити. Ну, давненько немає. Я би точно в то, так, я знаю, але я би в то не бавився. А там не треба, ну, я був, попадав. Да? Та, там зразу це перший тиждень зразу видно, на кому можна їздити, на кому ні. Якщо ти за себе не треба там махати руками, ногами, якщо ти нормально говориш, нормально себе захищаєш без пантів і наїздів, бачиш, нормальний хлопець, чого чіпати. І все, і ти спокійно собі працюєш. Ну. Я відслужив, ніяких проблем не було, ніхто нічого не чіпав. Ну да, молодим побігав трошки. Навчився одягатися за 50 секунд. Це, до речі, помічне, що ви там не казали. Я, до речі, зранку, от коли біжу на тренування, теж так вмію робити. Ну, це помічне. З тих 6 змагань, що зараз йдуть до відбіркових на Олімпіаду, та? Наступного року буде в Росії якийсь з них? Ні. Немає? Немає. Це добре. Ми би, якби це не було так конче необхідно і важливо, ми б туди, звичайно, що теж не їздили б. Багато хейтерів писало після інтерв'ю на трибуні, після зміни там заголовка.
Ну, на трибуні, так, через трибуну писали, а так взагалі не писали. При тому, що фотографій було безліч. Ну, що я в Москві, що я там і на семінарі там з дітьми тренування проводжу. Ніхто не писав. А на трибуні, так, да, от такі пішли заголовки, знаєш, провокаційні. Ну, я та, крім Андрія, ну, він так, а потім там ще окремо брали це уривки, цитати. Там, та. 7 чи 8 було. Кожне питання розбили. Так, да, і плюс в Інстаграмі на різних аккаунтах, навіть Ukrainian Boxing там якісь такі. Да, і там вони перепостили, і там пішов срач. У мене такий новий досвід, знаєш, було смішно і весело відповідати людям. Але деякі, які люди, які писали спершу негативно, а потім наша переписка перейшла в приват, там, де я, ну, типу, якщо їх дійсно щось цікавило, або їм то було неприємно, ті речі, то я їм пояснив просто мою позицію, як то вони сказали, блін, молодець, красавчик, і вибачаюсь. І постирали пости, свої коментарі, знаєш. Ну, типу, і таких було декілька людей, і мені приємно, що все-таки люди не бездумно хейтять. Ну, є такі, що й бездумно, та, але є і частина такі, що... Тепер не знаємо, чи на трибуні коментарі там затерті. Стас не приїжджав, просто поспілкувався. Та. У нас остання статистика показала, що 16% українців взагалі не цікавляться політикою, не цікавляться життям в країні, навіть не знають, що відбувається. Цей відсоток з кожним роком росте, 4% за рік додавалося. Для того, щоб робити якісь заяви, в тому числі ту, що ти казав, що це війна політики, треба цікавитись життям. Наскільки ти цікавишся політикою, партіями, рішеннями? Ну, я регулярно передивляюсь новини. Там на Ютубі, знаєш, я дивлюся якісь такі ток-шоу, не ток-шоу, но шоу, та на Ютубі. За Яніною Соколовою слідкую, за... Так от вони які порохоботи, так? За Майклом Щуром. Ну, типу, вони висвітлюють, знаєш, такі саркастично-жартівливій формі, але вони подають ті новини. Але при тому, що вони не лише там дурака валяють, але вони тонко, іронічно, але глибоко, так би, аналізують ті новини. І мені це подобається. Так само, ну там з інших 1+1 ICTV час на часу на Ютубі теж там переглядаю суто так в інформативному плані, як подається інформація і про що зараз типу говорять. І бачу реальну картинку, можу порівняти. Угу. Хочеш ти казав, я голосував за іншого, не за Зеленського, хоча їх було тільки два, ми знаємо. Дивиться Соколов, точно знаємо, за кого він голосував, але в той же час ти досить добре висловлювався про діючого президента. Що не треба критикувати, треба дивитися по справах. Звідки така позиція, в принципі? У нас люди діляться все на чорне, а на біле. І або біле, та? В тебе є якесь щось сіре, кольорове і так далі. Вона завжди така була, це якась адвокатська практика, знайти щось інше, та? Показати, що щось є. Чи вона якось в тебе склалася з часом, в тому числі політики в Україні? То загальне відношення до речей. Я стараюся дивитися в суть речей, знаєш, а не на те, як ті речі називають. Тому що у нас багато суб'єктивізму. І багато маніпуляцій на фоні того. І завжди є типу дві різні точки зору. Я тому завжди стараюся свою мати. Якось так. Яка вона не була, вона завжди є своя. Вона є своя, так. В цьому контексті, не знаю, це був жарт. Це напівсерйозно, це сарказм. Що саме? Золото, бізнес, президент. А. Ти це серйозно розглядаєш? Тобто для тебе в майбутньому політична кар'єра? Дивися, що таке наше життя? Оце якийсь, от ти, як ти маєш плани на тиждень, та? Ти розумієш, що це якийсь період часу, проміжок часу, та? І треба там той час якось використати. Так само життя. Це певний період часу, і ми щось будемо робити в той час. І якщо вже щось робити, то я би хотів якось отак от, наприклад. Ну, типу, бо мене не влаштовує ситуація в нашій державі. Мене не влаштовує відношення до людей. Наших держслужбовців. І я не розумію, чому, будучи главою держави, не можна навести. Я розумію, які фактори тому заважають, і вплив яких людей, яких чинників на це впливає. Але я не розумію, чому не можна. Чому не можна дійсно зробити, щоб все було класно, щоб всі були задоволені. Ну, як не всі, то принаймні більшість. І чому? Я просто їжджу по світу, я бачу інші держави, я бачу, на яких ресурсах вони. Чого досягають, як в них там, яка інфраструктура, які в них, не знаю, там. Стартові позиції в нас ніби були одинакові, а в нас гірше. Так. В нас навіть зараз є, в нас є все для того, щоб жити багато.
хто, грубо кажучи, так, гуру на президент, це не знущання над журналістом. Це позиція чого. Без досягнення. Ну, це такі мої, знаєш, якісь далекі. Я про то зараз не думаю, то я собі так. Було б класно, коли дивися, коли я себе реалізую сам, коли в мене буде ну, там, якийсь бізнес, коли я буду твердо стояти на якихось фінансах, в мене буде якийсь ресурс, буде якийсь авторитет, вплив. Чому? Що далі робити? Ну, треба тоді подбати про те, що тебе оточує. А зараз на ці вибори не пропонували ті в списки? Я знаю, бо якимось спортсменам пропонували львівським. Ні, мені не пропонували. А якщо зараз на місцеві запропонують там в обласну раду чи в міську раду? Підеш? Та мене то рівень не цікавить. Це я розумію, максималізм. Це не максималізм, ну то типу... Якщо ти пам'ятаєш, там в 12-13 роках цілі команди, футболісти йшли, тренери, боксерська наша збірна олімпійська їздила, агітувала за окрему партію, тобто вони теж включалися в політичний процес. Це якесь як... Це неправильно, бо якщо ти сюди, якщо я зараз, якби я сюди заліз, знаєш, я думаю, що це би затягнуло мене на якийсь час. Я би просто втратив час. Я думаю, що навіть навчитися якогось розуміння певних тих внутрішніх процесів тієї справи, то вже краще одразу варто там, а не застрягати десь на районному рівні. І на завершення зараз буде така міні-рубричка, нова для нас, так? Якщо вам сподобається, пишіть, ми будемо продовжувати, так? Рекомендації. Рекомендації. Так. Дуже коротко, може затягнути на 30 хвилин. Щоб яку музику ти порадив нашим глядачам послухати? Щось нового, може, цікавого? Я просто різне слухаю. Від галімої попси, такої, знаєш, душевної, душещипательної, до якогось такого трансу можу слухати. Реп слухаю. Такі цікаві. Калуш слухав? Слухав. Класні? Класні. Да, рекомендую. Чотенько. Ну, Альона, звісно, one love. Марічка мене пробачить. Класна виконавиця є недавно, недавно з півроку назад відкрилися. І Йока. Тож у неї там такі, ну, ти навряд чи знаєш. Я не знаю, я люблю рок 80-х, 90-х. Рок 80-х. Я ретро теж, до речі, люблю. Ти що? Бітли, Елвіс. Це ще Фредді Меркурі. Поностальгував. Френк Сінатра, та багато, так. Да. Ну і наших українських виконавців багато теж мені подобається. Я навіть їх всіх не назву, бо не всіх пам'ятаю. Да, але ну, є просто якісь речі, які я ну, просто не розумію, не можу сприйняти. Не розумію любов до антитіл. Друга ріка. Можна зараз знову чорно-білий екран дати і сумну музику? Я не знаю, що люди фанатіють. Я не розумію, чого за Ідукану, Ельзи фанатіють, ну але... А тут я з тобою не погоджуся. Ну, а, бачиш. Я буду... На вкус і цвіт фломастерів ні, да? Джамала крута. А що, фільми, серіали? Що дивишся, що рекомендуєш подивитися? І люблю всі фільми Гая Річі і Квентіна Тарантіно. Просто топчик. Серіали... Ну, такі, щоб... А, «Інтерстеллар» фільм, теж просто один з найулюбленіших. Серіали, які такі недавно переглядав, сподобався. «Як избежать наказання за преступлення». Там 5 сезонів подивився так, зразу, одним махом. «Колектор», як уникнути покарання зі злочин. «Форс-мажори» – класний юридичний серіал. Все, що пов'язане кримінальність. «Шерлок Холмс» – теж крутіший просто. Ну, але то вже таке, що вже всі бачили, напевно. З тих нових зараз хайп навколо «Відьмака». Це вже такий треш, блін. Ні. Я вчора дізнався, що перший сезон вже закінчився. Ну, там 8 серій. Ну, типу, чесно. Такий треш. Такої, треш. Так. Дурний сюжет. Стрьомні актори. Так там Генрі Кавіл. Діалоги просто вообще. Де тут вони? Отакі, розумієш. Дуже рваний, дуже все так збито, незрозуміло. Ну, і просто. Ось ми втратили всіх підписників, які були фанатами Генрі Кавіла і Відьмака. Ні, гра крута, напевно. Я не грав, але я думаю, що гра крута. І книжка хороша. І книжка хороша. І книжка завжди хороша. От іменно, які книги ти порекомендуєш? Які що? Книги порекомендуєш. Я тут чув, що ти «Атлант» розправив плечі, читав. І «Джерело». І «Джерело» дуже. Від Айн Ренд. Тоже дуже мені сподобалось. Ну, взагалі, любов до читання, так реально в мене це від Акуніна. Борис Акунін, да, там про пригоди, ну, такий Фандорі. Детективчик Фандоріна, да. Слухайте, мені аж страшно. Чого? Та я теж цього Фандоріна бачу. Да? Багато в нас бігів з тобою. Улюблене чтиво в армії було та сховати якраз в кишені, воно повністю поміщалося.
круто. Якби ви не ставилися до російської літератури, Лафандерину читати треба. І там багато про Японію. Да. Да. До речі. Да. А при чому тут російська література? Ти знов політизуєш. Не вішає це. Російський ярлик – це література, знаєш, а то є спорт. Ну, хороше. Політика просто приплітає. От політики до себе приплітають то-то-то, вони тянуть, якби то таке, знаєш, чіпляються за різні сфери, там, де є, там, не знаю, певна цільова щось аудиторія, хороше. І вони ото або обсирають, або навпаки возвишають. Щось ми на поганому закінчимо про політику та... Давай, спитай щось ще. Спитай щось ще. Що з останнього тобі прочитав? Що з останнього прочитав? Слухай, я зараз от застряв на «Чорному лебеді» на Сіма Талиба. От прикольно дуже це, але така, що дуже треба, знаєш, концентруватися і розуміти, що ти читаєш. Але не крута книжка. Так, і треба не так, що це, знаєш, читаєш. Треба прочитати якийсь розділ і собі посидіти, поміскувати, і тоді може якийсь буде ефект від прочитання тої книжки. Да. Дякую за розмову. Дякую тобі. Да, думаю, було цікаво не тільки нам було спілкуватися і нашим дружинам слухати потім це, а й вам. Так що коментуйте, лайкайте, не забувайте підписуватися і пишіть ваші побажання. І дзвіночок, да? Да, тут. Десь тут дзвіночок буде, та не забувайте нажимати. Щасливо!